Друзі, зараз знаходжуся, підходжу до Верховної Ради. Ледь встиг доїхати, тому що поліції. Ось. Не знаю, чи є загроза штурму, чи немає, але ми до друзів. Хлопці, як завжди, готуються до штурму. Привіт. Хлопці, де Семен? Де Семен? Де Семен? Где-то здесь был, сейчас, может, подойдет. Я буду поступово говорити, буду потім повторюватись, можливо. Надійшла інформація з Наметового, що можливий штурм. Про можливість Наметового містечка. Я нагадаю, що ми тут, як рух нових сил, фактично не представлені. Ми зараз більше спрямували свою роботу у регіони, в партійну розбудову, в комітети громадського опору, в організацію інших речей. Але всі ці вимоги, які тут знаходяться під Верховною Радою, з яких ми починали, тут також будували це наметове містечко, ми їх далі підтримуємо і будемо підтримувати всі методи боротьби в рамках закону. І будемо завжди на стороні тих, проти кого буде свавілля влади і силові методи боротьби. Тому я зараз тут, буду дивитися, буду тут прочисловцями. Я думаю, що є кілька причин, чому сьогодні могли бути якісь провокації. Перша причина – це те, що сюди зараз дуже важко добратися. Ну, пробки неймовірні, я добирався сюди з центру міста годину. Друга причина, яку ми вважаємо, що поліція може влаштувати провокацію, це те, що сьогодні дуже не хоче бачити і чути жодну інформацію про жодних джерел. Порох. Тому сьогодні могла бути відбутися провокація, щоб заглушити інформаційні канали. Також сьогодні мав розглядатися закон про антикорупційний суд. Паршивий закон, але хоч якийсь закон. Ось. Тому ми зараз тут. І наші активісти під'їдуть сюди, хто зможе. Чесно вам скажу, я загрози штурму не бачу. Немає для цього сил, немає для цього якби, передумов зараз. Є безумовно машини Нацгвардії, але їх навіть менше, ніж минулого тижня, коли відбувається засідання Верховної Ради. Ось такі справи, друзі. Хлопці тут мобілізовані, якби, з руху визволення. Ми, хто може, зараз під'їжджає, також засвідчимо свою солідарність. Тоді, коли загрожує небезпека тим, хто поділяє наші вимоги, ми також завжди будемо тут знаходитись, коли це буде відбуватися. Я також хочу кілька слів сказати нашим прихильникам і не тільки нашим прихильникам, тому що минулого тижня почалася дуже жвава дискусія, що хтось підтримав прокоментувати з цього приводу і пояснити нашу позицію. Ми безумовно солідарні з усіма тими сплесками народного гніву, і їх неможливо чи контролювати, чи зупинити. І в тому числі ми солідарні і підтримуємо вимоги Івана Малька, його брата і цих тячівських повстанців, які приїхали минулого тижня. Але я хотів би пояснити одну просту річ. Ми, вже маючи певний досвід цієї боротьби, виходимо з кількох речей. Перше, ми проти неосмислених бунтів. І ми проти того, щоб кидати людей під танки непідготовлені. Тому що у нас немає стільки ресурсу людського.